Нещодавно Асоціація захисту прав споживачів «Споживча довіра» та Асоціація постачальників торговельних мереж оголосили результати масштабного дослідження, під час якого експерти перевіряли якість українського вершкового масла. Результати дослідження вражають. Майже половина масла, яке продається в українських магазинах – фальсифікат. Спеціалісти зазначають, масло за законодавством має складатися тільки з молочних жирів, тобто з молока. На жаль, в українському маслі встановити, що додають виробники, часто просто неможливо. Якщо в продукті є пальмова олія, це ще півбіди. Але іноді виробники використовують хімічні домішки. З 33 зразків олії, які проаналізували експерти, 15 опинилися фальсифікатом. Частка домішок в олії коливається від 20 до 100%.